Вітаю вас на каналі Warbanda, і сьогодні відосик для новачків. Що потрібно придбати новачку, з чого почати, як війти в хобі. Поїхали! Отже, ви купили свої перші моделі, свою першу коробочку солдатиків, яка може виглядати так, так, або навіть так. Але заглянувши всередину, ви побачите, що там не лежать готові модельки, а лежать детальки, в кращому випадку так, як тут, окремо тіла, окремо вершники, окремо коні, а часом може бути зовсім ось така ситуація, коли роги окремо, копита окремо, або так, тобто є запчастинки, які кріпляться до літніка, і що з тим робити далі. А робити з тим далі треба так, нам треба придбати кусачки, тому що кусачками відкушувати такі речі зручно, бачите. І насправді це дуже важливий момент хобі. З цього починається власне хобі, з того, щоб отримувати задоволення від хобі. Якщо ви будете відрізати моделі з літника з допомогою ножа, ви ризикуєте поранити собі пальці. Якщо ви будете відрізати їх з допомогою якихось не таких кусачок, якихось товстих або так далі, ви ризикуєте зіпсувати детальку. І це вплине на ваші враження від хобі і на ваше отримування задоволення від хобі. Багато хто вже на цьому етапі починає розчаровуватися в хобі, тому що не дуже комфортно відрізати детальки від літника, детальки стріляють, літають, а цього хочеться уникнути. Тому купуємо кусачки. У мене це дуже дешеві кусачки, які я купив в магазині будівельному відділі електроніки, але подібні кусачки можна купити в модулярському магазині. І якщо можете дозволити, сміливо купуйте собі такі кусачки, тому що ці кусачки в мене вже кілька років, і кусачки, які ви купите, прослужать вам дуже-дуже довго. Ще один момент, якщо у вас нема можливості купити таких кусачок, загляньте в манікюрний наборчик вашої дружини або дівчини і позичте в неї ось такі кусачки. Скоріше за все, вам доведеться купити їй після цього нові кусачки, або як джентльмен ви змушені будете на ній одружитися. Але то вже інша історія. Тому дивіться, бачите, зараз я покажу ці кусачки. Теж дозволять вам без проблем відкусити, без шкоди для моделей і досить зручно. Тому, якщо у вас немає можливості купити модулярські або ось такі ось універсальні кусачки, які я купив в будівельному магазині для електроніки, купуємо або забираємо в дружини, випрошуємо ось такі манікюрні. Теж непогано себе показали. Ще один важливий момент в хобі, і я дуже рекомендую цю річ придбати, це ось такий ось коврик для різки. Можливо, багато хто бачив у мене в відосиках або в відосиках інших ютуберів ось такий коврик. Як бачите, у мене він вже побачив трошки життя, покоцаний, позаляпаний фарбою. Він мені вже служить кілька років і, як бачите, дуже добре себе зарекомендував, я його ще замінювати не збираюся. Що це таке? Це коврик, який служить для різання чогось на ньому. Він, бачите, якщо по ньому порізати, ці шви самі затягуються. Як бачите, у мене вже деякі втратили можливість затягнутися. Дуже багато я на ньому різав, але цей коврик збереже від руйнування ваш стіл, ваш супермодний, не знаю, столик з Ікеї, а також ваш сімейний спокій, тому що ваше робоче місце буде завжди чистим. Цей столик, бачите, приймає, цей коврик приймає на себе всі випробування, всі удари вашого модулярського хобі і береже ваші меблі. А якщо ви ще так, як я, займаєтесь трошки паперовим моделізмом, то цей коврик буде просто незамінним. Відразу скажу, що виробників їх є дуже багато. Цей я купив і вам рекомендую купувати такі коврики в магазинах для творчості. І є такі магазини, де продають різні речі для художників, для квілінгу, для чогось такого подібного.
там цей коврик чомусь, так випадає, так є, чомусь зазвичай продається дешевше, ніж в модулярських магазинах. В модулярських магазинах тут зазвичай буде якась там якась крута назва писати, і він чомусь буде дорожчий. Хоча, можливо, не всюди. Ще один дуже важливий інструмент, який вам буде просто незамінний в хобі варгеймерському, це модельні свердла. Я покажу, які в мене є. І новачку я рекомендую придбати ось таке свердло діаметром 1 мм. Його можна купити в будівельному магазині, в наборі свердл для металу, для дерева. Там такі свердла є. І ось таке свердло 0,5 мм. Його вже важче знайти в будівельних магазинах. Це свердло треба купити, знайти в модулярському магазині. І є ще такі, знаєте, маленькі свердла спеціальні, що ви так нажимаєте кнопочку, і воно сверлить. Але я вам скажу, що, наприклад, міліметровим свердлом можна працювати просто зажавши його в пальцях. А півміліметрове свердло я з ним працюю просто зажавши його в такому ось зажимі для модулярського ножа. Затискаю і прошу дуже, свердло готове. Для чого потрібні свердла? Ну, для того, щоб сверлити дула в болтера і в іншої зброї, тому що, як би ви добре не помалювали свою модельку, свою фігурку, знайдуться люди, які вважають своїм святим обов'язком написати в коментарях вам, що у вас ствол не висверлений. Тому не допускайте таких речей. Ствол, дуло завжди має бути висверлене, бачите? І тут не треба дуже багато сверлити, щось там глибоко. Трошки, ось так, бачите. Трошки назначити, що там воно є, і все. І вже ви позбудетеся таких от невеселих коментарів про те, що у ваших моделях не висверлені стволи. Коли деталі всі відрізані з літників, треба зачистити їх від облою. І для цього нам поможуть ось ці інструменти. І тепер по порядку. Почну з самого головного інструменту кожного моделіста – це моделярський ніж. Одразу скажу, канцелярські ножі я не буду розглядати навіть, тому що ми говоримо про хобі. Канцелярський ніж, я думаю, є в кожного вдома, і говорити про нього нема про що. Ви відчуєте відразу якісне покращення, коли купите свій моделярський ніж. І ось в мене є такі три типи, якими я користуюся. Почну з цього ножа. Такого типу ніж можна купити в будівельному магазині або в магазині для творчості, в магазині для художників. Патрони, тобто леза до цього ножа, ось так продаються окремо в таких ось коробочках. Що важливо, вибираючи цей ніж, зверніть увагу, щоб ось ці зажими були металевими. Вони, такий ніж прослужить вам набагато довше, тому що ось у мене є ніж з пластмасовим зажимом, тут бачите. І чесно скажу, ось тут різьба вже трошки притомилася, і такий ніж вже, ось я його, бачите, затискаю. Але можу без проблем вийняти, тому що вже він нормально не тримає різьба. Втомилася, і я вже просто не можу затиснути ніж нормально. Тому тримаю його виключно для якихось делікатних робіт. А цьому ножику вже кілька років, може навіть 5 чи 6, і він себе дуже добре показує надалі. Тому рекомендую купувати ось такий ножик з металевим ось цим зажимом. Але є ще один ножик, який мені дуже подобається, це ось такий ось. Фірма Ольфа. Я його купив в моделярському магазині своєму локальному і дуже ним задоволений. Патрони до нього з міні-леза продаються ось такій коробочці. В чому плюс, що не знаю як у вас, в моєму магазині, наприклад, ось ця коробочка коштує чуть-чуть дорожче, ніж оця, але лез тут набагато більше. Якщо ви подивитесь, там їх, не пам'ятаю скільки їх, бо це вже, я вже дістав там кілька лез, але їх набагато більше, і подивіться. Лезо набагато коротше, а як ви знаєте, робоча поверхня в цього ножа ось цих кілька міліметрів на початку. Ось це все вже ось тут не працює. Тому такий ніж набагато ефективніший. І це
скажімо. Ціна говорить мені, що його ефективніше використовувати і працювати з ним досить приємно, особливо з фігурками масштабу 1 до 72, тому що самі бачите, лезо набагато менше, ніж ось це. Добре, з ножем ви зібралися, але якщо ви працюєте з модулярським таким твердим з модельним пластиком, то нам пригодяться різні шліфувальні інструменти. І перше, що я можу порекомендувати, це круглий надфіль. Чому круглий? Фокусуйся. Добре. Ось. Ну, не дуже хоче. Круглий надфіль. Чому круглий? Тому що круглим, коли ви будете щось шліфувати, ви не залишите таких от гострих, таких от подряпин по рисуванню, який залишити може плоский надфіль, трикутний або іншого профілю. Круглим ви акуратно знімете ось ці от лінії стику, і ефект буде абсолютно задовільний, тому рекомендую дрібненький круглий надфіль. Ще дуже добре себе показали ось такі штучки. Хто знає, хто впізнав, ставте лайк. А тим, хто не впізнав, скажу, що це теж гаджет, який я купив своєї дружини. Це пильничок для шліфування нігтів. Такий ось. Вони є різних виробників, різних залишки навіть пластмаси. Тому що це все змінні матеріали, будьте готові, що вам їх доведеться змінювати. Хоча ці в мені працюють дуже довго і я ними задоволений. Вони є різного, є крупніші, є дрібніші і дуже добре себе показують в роботі з твердим модельним пластиком. Дуже важливий модулярський інструмент, або навіть не інструмент, а матеріали, це шпаклівки різні. Перша, найвідоміша, це звичайно зеленка, або Green Stuff. І що це таке є? Як бачите, тут є такий собі пластилін, який складається з двох компонентів, жовтого і синього. Змішуючи їх, ми отримуємо зелену масу, яка протягом години затвердне. Ну, вона не зовсім затвердне, вона стане такою твердою гумою. І це і плюс, і мінус одночасно. Тобто це плюс в тому, що якщо ви робите з нього якесь складне з'єднання, і там можлива якась деформація, то ви спокійно можете цей матеріал використовувати і бути впевнені, що з'єднання не зламається. Але якщо ви хочете цей матеріал пізніше зашліфувати надфілем або якоюсь шкуркою затерти, то буде складно це зробити, буде залишати таку шершаву поверхню, тому що, кажу, матеріал не робиться зовсім твердим. І на противагу йому є інший матеріал, яким я користуюсь, це Міліпут. Як бачите, оригінальна упаковка не дуже подобається мені, я його відразу, ці два компоненти, розділив просто в окремі зіп-пакетики. І це працює воно аналогічно як зеленка. Змішуємо одне і друге, получаємо в пропорції 1:1, звичайно. Отримуємо таку собі непогану пластилінову масу, якою дуже зручно заліплювати якісь шпарки, щілинки. І який плюс цього матеріалу, він коли твердне, стає твердим, досить таки крихким, і його добре можна шліфувати. Хто не знає, даю підказку, ці матеріали можна між собою змішувати. Якщо вам потрібний матеріал, який має властивості і одного, і другого, сміливо змішуйте, наприклад, той і той в пропорції 1:1, можна побавитись пропорціями і отримати матеріал, який буде менш крихкий, ніж сам Міліпут, і буде достатньо піддатний для шліфування, набагато краще, ніж чиста зеленка. Тому рекомендую. Отже, ми фігурки відрізали, зачистили і тепер треба детальки склеїти між собою. Якщо ми працюємо з твердим модельним пластиком, нам потрібен модулярський клей. Ось такий. Я не буду показувати виробника, тому що це дешевий клей, який я купив в місцевому своєму модулярському магазині. Це такий традиційний, всім відомий клей, знайомий клей на основі ацетону. Тобто він є або ріденький, принцип дії його той, що він плавить пластик і якби сплавлює між собою дві детальки. Я маю їх два види, один такий ось ріденький і один такий ось густий. Густий дуже добре працює, якщо вам треба склеїти якісь грубі деталі, наприклад, ви клеїте терейн або ще щось, і там не дуже добре деталі між собою пасують. Цей клей, він
сильніший, він лягає товстішим шаром, він сильніше роз'їдає пластик, тому я користуюсь і товстим, і густим, і рідким. Наступна група клеїв, які варто використовувати для склеювання поліетилену, це, власне, суперклеї. І тут я теж не буду прив'язуватися дуже сильно до виробників, просто скажу вам, що є ось такий ось клей. Він густий, як бачите, досить. Мінус його той, що ковпачок приклеюється, бачите, я плоскогубцями його відкручую, тому що він, от зараз його вже не відкрутиш. Але він дуже добре клеїть смолу, дуже добре клеїть поліетилен, він досить густий і непогано себе показує. Є звичайний ось такий якийсь клей. Кропелька, то з тих густіших, він теж з тих дорожчих. Він непогано працює і клеє поліетилен. І є ще в мене ось такий густий клей. Всі ці клеї – це ціанокрилати, але повірте мені, не всі ціанокрилати однакові. Поекспериментуйте. Деякі, ви побачите, вони добре тримають поліетилен, клеють. Дуже рекомендую, коли клеїте поліетилен, поверхні делікатно подряпати. Якщо ви клеїте, наприклад, фігурку на монетку, то на дно фігурки нанесіть кілька подряпин. Або якщо ви клеїте вершника на коня, так само сідло подряпайте трошки зверху і так само подряпайте вершника. Клей набагато краще буде тримати. І тепер важливий момент. Йдеться про ґрунтовку. Я користуюсь ось такою фарбою. Це не реклама, просто така фарба у мене є в магазині біля мого будинку. Магазин для творчості, для художників. Там є ось така вона. Я використовую, як бачите, чорну ґрунтовку. І я використовую сіру ґрунтовку. Цей виробник має там дуже багато кольорів, ці балончики мають. Які плюси цієї ґрунтовки? Такі плюси, що вона дуже добре лягає на поліетилен, на фігурки, власне, масштабу 1,82, на м'який пластик, і створює таку досить еластичну якби шкірку на пластику, не злазить і навіть не тріскає з часом. Тому... І ще один дуже важливий момент. На ґрунтовку цю дуже... Це не ґрунтовка, це просто фарба, але дуже добре на неї лягають акрилові фарби пізніше. А це важливий момент, який треба перевіряти, якщо ви, наприклад, купили в своєму локальному магазині якусь фарбу і хочете використати її як ґрунтовку. Обов'язково перевірте її на якомусь літніку, чи вона не плавить цей літнік, бо буває і таке. І перевірте обов'язково, чи лягає потім на нього фарба. Тому що я мав неприємний досвід, коли пофарбував, особливо з цим дуже не дружать металік, я пофарбував цим срібним спреєм сірих лицарів своїх колись давно, і потім я просто не міг більше накласти жодних кольорів на цю фарбу, тому що фарба просто не лягала, вона йшла такими бульками, сходила просто і не трималася, тому зважайте на це. Не буду казати, що це виробник найкращий, ця фарба найкраща, є відомі виробники, які можна знайти в модулярських магазинах. Я користувався ними, вони себе непогано показують, але ця фарба по ціні і якості, і доступності в моєму випадку конкретному перемогла, тому я користуюсь цим. Рекомендую вам поекспериментувати з фарбами і спреями, які є у вашій доступності. І тепер дуже важливий момент. Святая святих в хобі. Це порозмовляємо про пензлики. Отже, я умовно поділив пензлики, які в мене є, на три групи. Це пензлики для нанесення основних кольорів, пензлики для деталей, для висвітлень і пензлики для драйбрашу. І коротко про кожну я розкажу. Перша група – це пензлики для нанесення основних кольорів. І це, як бачите, у мене синтетика. Які плюси-мінуси синтетики і натуральних ось цих волосинок, зараз я вам розкажу. Отже, синтетика дуже непогано себе веде з акриловими фарбами, тому що натуральні пензлики, там білка і тому подібне, вони не дружать з акрилом в тому плані, що акрил руйнує волокна і від акрилу пензлики швидко линяють.
Тому майте це на увазі. Якщо у вас є натуральні пензлики, ось я вам покажу відразу, як виглядає новий пензлик натуральний. Ось він, бачите, має чудові волокна. А так виглядає пензлик, який попрацював вже якихось півроку. Бачите, він вилиняв, але я цього пензлика не викинув. Я використовую його для малювання тоненьких деталей. Бачите, це була одиничка. Це 2.0, але це була одиничка. Тобто це був пензлик досить товстий. З часом акрил його з'їв. Отже, що я рекомендую придбати новачкам для початку? Ага, і зразу розкажу, які мінуси є в синтетики. Синтетики, якщо подивитись, ось дивіться, новий пензлик, чудово виглядає. Він досить товстий тут. Пам'ятайте, що пензлик має бути досить товстий при основі біля металу, тому що оця його повна якби, форма, вона не лише наносить фарбу, вона утримує фарбу. Чим більша оця штучка біля металу, тим більше фарби ви зможете набрати в пензлик. І важливий момент є тоненький кінчик. Тобто, навіть ось таким грубим пензликом, а це основний приблизно пензлик, яким я працюю, ви можете наносити основні кольори на мініатюри навіть 1 до 72, навіть якісь дрібненькі речі, там тілесний налийця, або якісь сумочки малювати, тому що кінчик в нього маленький, бачите? Тому рекомендую новачкам купити, власне, на початок, обов'язково один такий пензлик для нанесення базових кольорів. І які ж мінуси? Подивіться, що робиться з синтетичним пензликом за якийсь час. Бачите, кінчик загинається. Якщо ви ним помалюєте кілька місяців, кінчик всіх синтетичних пензликів буде отакий закручерявлений. Ось це хороший синтетичний пензлик. І теж, бачите, кінчик у нього закручується. Оце є мінус синтетичних пензликів. В догляді вони набагато веселіші, набагато краще вони витримують. Вони не так линяють від акрилових фарб, як натуральні, але оця проблема з кінчиком, вона актуальна. Тому для малювання якихось дрібних деталей я використовую натуральні пензлики, а для нанесення базових кольорів використовую синтетичні, тому що вони набагато довше працюють. І працювати, скажімо, з грубими поверхнями, з великими поверхнями, з делікатним таким от закрученим кінчиком, не так складно і критично, як з дрібними деталями. А, коротко про фірми. Бачите, я купую пензлики в магазині для художників, для творчості. Я не сильно переймаюся виробниками. Я покажу виробників, але я не переймаюся виробниками, тому що вони змінюються. Дуже важко. Я колись пробував прив'язатися до якогось виробника, але тут є такий ризик, що ви звикнете працювати пензликом одного виробника, потім його перестануть завозити, він просто зникне, і ви будете просто в шоці, не зможете працювати, шукаєте, будете собі щось нове. Тому до виробників не прив'язуємось, вибираємо пензлик за принципом ось така от. Товстий при основі тоненький кінчик, м'яке волокно. Синтетичний, я так рекомендую, для нанесення базових кольорів, тому що він довговічний. Цим товстим можна і наносити потім промивки. І він непогано себе показує. І для тонких робіт, для висвітлень, для малювання там, очей і так далі, і дрібних поясочків якихось, я використовую натуральні пензлики. Тут, подивіться, є ось такі, от бачите, товстіші речі, товстіша ручка, товстіший цей патичок пензлика. Це вже я, по-моєму, купив в якомусь моделярському магазині цього пензлика, він був дорожчий. І, чесно скажу, щоб це було якось сильно зручніше ним малювати, ніж таким, так собі, але просто не було цього пензлика, цього розміру з таким, я купив такий. Тому сильно не звертайте увагу на форму цього древка, то забобони, то маркетинг. Звертайте увагу на кінцівку. Тут так само важливо, щоб при корені ось тут він був досить товстий, а кінчик був рівненький, тоненький і не розпатлений. Такий пензлик. Також дивіться, теж звертайте увагу, щоб довжина ось цього волоска не була занадто тоненька. Не думайте, що якщо волосок буде короткий, ось такий там, наприклад, що ним буде зручно працювати. Це не так. Пензлик має мати відповідну довжину, тому при наборі невеликої кількості фарби він не буде
ставати таким віником, їжачком, а буде триматися купи. Тому що довжина волоска, вона не просто так, вона має працювати. Тому для тонких робіт я рекомендую натуральний пензлик. Пам'ятайте про те, що натуральні пензлики – це розхідний матеріал. Всі пензлики – це розхідний матеріал, але натуральні пензлики з акрилом не дружать і вони будуть руйнуватися з часом. І третя група пензликів – це пензлики для драйбрашу. Ось вони є в мене такий невеличкий. Четвертий номер – це драйбрашити підставки в масштабі 1:72. Як бачите, драйбраш сильно нищить пензлики, ось вони закучерявлюються. Тому сміливо для драйбрашу беріть синтетику. Він не буде линяти, тому що як ви будете драйбрашити натуральним пензликом, ви побачите, скільки шерсті лишається у вас на моделі, і це буде просто жах. Тому сміливо вибираємо синтетику і морально готуємось до того, що з часом, і то дуже швидко, він буде виглядати ось так, бачите. Але цей пензлик навіть такий от розпатлений, дуже добре працює для драйбрашу. Не намагайтеся робити драйбраш ось таким пензликом. Ви вб'єте пензлик і не досягнете ефекту. Дуже багато хто розчаровується в драйбраші і вважає то такою собі технікою для початківців і так далі, тому що неправильно це виконує. Для драйбрашу використовуєте пензлик, який придуманий для драйбрашу, і вас, і тоді ви досягнете ефекту. Добре, це коротко про пензлики. А тепер розповім вам про фарби, якими я користуюся. І перша група фарб, це, назвемо їх так, базові кольори. Тобто це кольори, які ви наносите, щоб добитися певного кольору. Тобто почнемо з, напевно, найпоширеніших, які можна знайти багато де. Це кольори від Games Workshop, від фірми Citadel. І тут я пропоную звернути вам увагу на лінійку, яка називається, тут написано Base. Чому це важливо? Тому що цей Base, це, власне, є базовий колір. Там дуже багато пігменту і буквально одного шару фарби достатньо для того, щоб досягнути ефекту і щоб отримати бажаний колір. Як бачите, ось є жовті, червоні. Зазвичай кольори бейс, вони є досить насичені, щоб не сказати темні. Тому що Citadel має наступну лінійку кольорів, які називаються Layer. І ці кольори вже будуть світліші, але вони призначені вже для висвітлення цієї лінійки. Тому лінійка кольорів Citadel Layer, вона вже має набагато менше пігменту. І, наприклад, якщо ви хочете по ґрунті нанести оцей колір і досягнути ось такого яскравого кольору, насиченого, то вам треба нанести кілька шарів, я думаю, навіть 3, деяких кольорів навіть 5, щоб досягнути ось такого кольору, який тут є. Тому що лінійка Layer має набагато менше пігменту в собі. Тому, скажімо, з Citadel я вам Layer не рекомендую для базових кольорів, забуваємо про нього. Якщо ви вибираєте, якщо у вас є доступ, в ваших локальних магазинах продають фарби від Citadel, то зосередьтеся на лінійці Base. Base – ваш вибір. Йдемо далі. Які мінуси цієї фарби, зразу ще скажу. Дуже мені не подобається форма баночки. І це, напевно, всі на то жаліються, що ви не встигнете вималювати всі фарби, всю цю фарбу, вона швидше вам засохне. Тому що, подивіться, як вона відкривається, бачите, ось тут засихає, ось тут на червоній добре видно, скільки фарби засихає через те, що баночка ось так відкривається, і подивіться, вона вже на стінках вся засихає. Тому це недолік, або це маркетинг, не знаю. Наступна фарба, яку я дуже рекомендую, і яка, як на мене, найкраща в сегменті базових кольорів, це Vallejo Model Colors лінійка. Дуже рекомендую, дуже хороша фарба, дуже добре себе поводить при змішуванні з іншими кольорами, дуже добре себе поводить при розбавленні, тому рекомендую. І досить непогано наноситься, тобто там пігмент доброго, скажімо так, помолу і доброї консистенції, тобто чудова фарба, рекомендую. Ціна, можна порівняти ціну з фарбами від Games Workshop, по-моєму, навіть трошки дешевше, тому Model Colors від Vallejo однозначно б'є Citadel. І якщо ви дивитесь мене з України, то я не можу обійти стороною і не згадати українського виробника фарби,
Це фарба від фірми Хома. А що можу сказати? Фарба дуже непогана за, власне, співвідношенням ціна і якість. Тобто ціна в неї дійсно невелика, дуже демократична. І якість, як на таку ціну, дуже-дуже непогана. У мене є зауваження до цих от баночок. Покажу зараз, про що я говорю. Ось подивіться, бачите, якщо їх трошки сильніше закрутити, баночка тріскає, фарба висихає. Я ось покажу, як я з цим боровся. Бачите, я перелив фарбу в флакончик від крапель для очей. Етикетку переклеїв. І ось так нею можна користуватися аналогічно, як це працює з фарбою з Валехо. Тому фарба. Фарба дуже непогана. Фарба добре наноситься, фарба добре розбавляється. Які мінуси? Фарба нестабільно веде себе при змішуванні з фарбами інших виробників і навіть при змішуванні з фарбами цього ж виробника. Тобто інколи вона розшаровується, інколи робиться прямо на моделі. От ви нанесли щось і вже на краях плямки фарби з'являються крупинки різного там барвника, оцього пігмента. І це трошки виводить з рівноваги, коли ви щось малюєте і фарба таке випадає. Але це працює не завжди і не зі всіма кольорами. Деякі кольори дуже стабільні. І можу похвалити цього ж виробника металіки. Металіки цього виробника мені подобаються набагато більше, ніж металіки від Цитаделі. Тобто, і подивіться, тут вже набагато цікавіша баночка, вона полотно закривається. З металіками така проблема не лише цього виробника, всіх вони розшаровуються прямо в банці, їх треба дуже добре вимішувати. Не лише потрусити, але і відкрити і патичком вимішати там все добре, щоб фарба набрала тої густоти, яка потрібна, і щоб вона добре вимішана була перед роботою. Ну, але це проблема всіх металіків, тому що пігмент там набагато крупніший і густіший, ніж в звичайних фарбах. Але металіки від Хоми я рекомендую. Там дуже велика лінійка, от в мене є алюміній, бронза, там є дуже хороший металік, колір сталі. Дуже рекомендую, тут зауважень в мене немає. І це, по-моєму, навіть зверху, це зразки цього кольору, тому дуже зручно користуватися цими баночками і цією фарбою. Це, на мене, плюс виробнику. Отже, це базові кольори, якими користуюсь я. Теж не дуже хочу прив'язувати вас до виробників, тому що не всюди і не завжди можна купити ті фарби, якими користуюсь я. Можливо, у вас є фарби, якими ви користуєтеся, і вони дуже непогані. Напишіть про них в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво про це послухати, почитати. Наступна група фарб, яку обов'язково треба згадати, це так звані воші або проливки, або шейди, як це називається в Цитаделі. І тут я відразу покажу лідера. Це Цитадель Agrax Airshade. Це універсальна проливка. Якщо ви тільки починаєте хобі, сміливо купуйте цю баночку, проливайте, і буде вам щастя. Це якщо так коротко, а якщо так детальніше, то це дуже хороша проливка, вона добре лягає, добре відтіняє, дає теплі, насичені, досить такі темні тіні, що дуже добре для ігрових моделей і дуже добре лягає, ну, потрібна в використанні штука. Лінійка Shady від Games Workshop, вона від Цитаделі, вона досить широка, ось у мене є шейди для проливання шкіри, тіла і так далі. Але це вже таке, це вже якщо ви трошки прокачаєте свій скіл малювання, вам захочеться експериментів, сміливо можете купити наступним ось цей шейд. Є ще теж легендарна проливочка, яка називається 0 Oil, у мене зараз немає такої баночки, але вона робить такі тіні досить темні і чорні. Якщо Agrax робить досить теплі тіні, то 0 Oil він вже такі холодніші і чорні. Робить. Дуже добре ним проливати металіки, наприклад, срібні. Є ще воші різних інших виробників, наприклад, ось у мене був, тут вже майже його не залишилось, по-моєму, це Валехо. Але, чесно вам скажу, проливочки від Валехо набагато гірші, ніж фарби, і набагато гірші, ніж оці.
проливка лягає не так рівно, ефект не такий передбачуваний, тобто інколи можна добитися хорошого результату, а інколи просто виходять якісь плями, це, скажімо так, лотерея. Проливки від Games Workshop, тут однозначно лідер, і вони дорогі, але дуже рекомендую. А ще разом з проливками покажу такий продукт від Хоми, це так звана змивка мобілярська. Як вона працює? Вона, тут теж написано water washing, але це вона працює не по такому принципу, як працюють проливки, вона працює трошки інакше. Коли ви нанесли базові кольори, ви наносите ось цю змивку. Вона досить ріденька, у мене тут є така ось чорна. Ви наносите її на модель, вона висихає, тоді ви берете ватну паличку, змочуєте і витираєте ті елементи, які не повинні бути затінені. Це дуже непогано працює, не знаю, з моделями, просто з моделями техніки, наприклад, коли ви проливаєте якісь там заклепки, якісь там деталі, які там мають якийсь там пази, в які та змивочка затікає. Але які мінуси цієї штуки? Це трудоємність просто. Вам треба нанести, зачекати, поки висохне, змити то все, закріпити то все лаком, щоб далі з тим працювати. Дуже складно. Можна з тим щось робити, можна то використовувати. Навіть чесно вам так скажу, я кілька разів робив такий експеримент, я не закріпляв то все лаком, просто лишав то підсохнути 2 доби в теплому місці, і після того по цій змивці наносив фарби. І чесно вам скажу, за 2 дні вона полімеризується достатньо на моделі, так що її важко змити. Тобто, якщо ви нанесли оцю змивочку, не чекайте 2 дні, просто висохла, зразу витирайте для того, щоб стерти. Ну, але з тим теж можна щось робити, якщо, скажімо, вам недоступна проливочка від Цитаделі або від Валехо. Сміливо купуйте ось цю, експериментуйте, і, можливо, у вас вийдуть кращі результати, ніж у мене. Я вдавалося, мені чесно скажу, добитися хорошого результату з цим, але це трудоємний процес. Ще одна лінійка фарб, які я досить недавно почав використовувати, і, чесно скажу, експериментувати з цими фарбами мені дуже сподобалось. Це нова лінійка фарб від Цитаделі «Контрасти». Я тут покажу вам кілька кольорів. Вони працюють за принципом, не знаю, я би назвав це принципом акварелі. Тобто ви по білому ґрунті, як акварелю по білому папері, наносите тонкий шар фарби. Фарба ця, вона хоча досить густа, але в ній небагато пігменту. І вона одночасно, затікаючи в пори, формує вам і в різні заглиблення затікаючи, вона формує вам відразу якби 3 шари фарби. Вона лягає тонким шаром на рівних поверхнях, затікає в впадинки і формує там тіні. І таким чином ви маєте зразу і висвітлення, і тіні, і базовий колір. Так, в принципі, задумано. Трошки то не завжди добре працює, інколи це виглядає трошки брудно, але я трошки поекспериментував з цими кольорами. І я думаю, в мене на каналі скоро буде ролик про фарби-контрасти, і я думаю, вам він дуже сподобається, тому що там я зробив кілька дуже цікавих експериментів, і я думаю, що ці фарби і сам принцип цей має дуже великий потенціал саме в пофарбуванні ігрових фігурок, коли треба зробити багато, швидко і в міру якісно. Важливий момент, наголошу на ньому, обов'язково, якщо ви почали малювати фарбами, контрастами, обов'язково купіть собі ось такий розчинник до них. Тому що, розбавляючи ці фарби водою, ви доб'єтеся певного ефекту, але коли ви розбавите ці фарби ось цим, а я нагадаю, що ці фарби варто розбавляти і можна розбавляти, тому що зазвичай тут вони досить насичені. А якщо їх трошки розбавити, можна добитися набагато цікавіших ефектів, ніж той ефект, який дає базова оця основа. Тому обов'язково, якщо ви купуєте фарби, купуйте до них розчинник. Так коротко про контраст. І ще одна група фарб, які умовно можна назвати технічними фарбами, якими я користуюся. Перша – це вже
шейди, про яких я вже згадав, тому його відставлю. Але є ще якісь речі. Тут у мене є знову ж таки розчинник для контрастів, але, так вам скажу, сміливо його можна використовувати як медіум, як розчинник для нормальних, звичайних фарб, для того, щоб досягнути ефекту леєринга, наприклад, коли ви робите плавні висвітлення, дуже добре розбавляти цим як медіумом, як розчинником замість води, щоб дуже так м'яко розбавити фарбу і накласти її на попередній шар. Тому тут може бути будь-який інший медіум. Я показав цей самий розчинник, тому що він добре працює. І технічна фарба від Цитаделі Blood for the Blood God. Я думаю, кожен, хто починав малювати фігурки від Games Workshop, він, я думаю, зрозумів, що без крові, пиломечі і зброя хорнатиків або ще щось тому подібне виглядає набагато убогіше. Кров, Blood for the Blood God, технічна кров, вона робить моделі живішими, вона робить хобі більш грімдарковим, тому цю фарбу я використовую. Шкода, що вона швидко засихає в цій баночці, але я нею задоволений. Blood for the Blood God. Добре, і ще одна технічна фарба, а точніше лак, яким я користуюся, це є лак для... Це є акриловий лак від Vallejo, але це для аерографа. Я розбавляю його водою і наношу просто пензликом. Якщо ви малюєте фігурки для варгеймів, дуже рекомендую покривати їх лаком, тому що вони менше будуть піддаватися різним плямам від ваших брудних пальців. І так само лак буде вберігати фігурки і фарби від розтріскування і від просто сколювання і так далі. Тому обов'язково, то може бути якийсь інший виробник, у мене наразі є ось цей. Немає зараз баночки, але навіть акриловий лак від Хоми, акриловий лак матовий, дуже непогано працює, тому тут, я думаю, який виробник вам доступний, такий акриловий матовий лак купіть і покривайте ним свої ігрові фігурки для того, щоб берегти. Отже, приблизно так виглядає набір молодого варгеймера-моделіста. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. Якщо у вас є свої думки на цю тему, сміливо пишіть їх в коментарях. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал. Мені дуже приємно, коли ви це робите. Прекрасно!